Слов'янську вантажівка не розминулася з легковиком. В результаті чергова дорожньо-транспортна пригода трапилася неподалік заправки на бульварі Героїв Крут колишнього Пасова. Виїжджаючи з заправки, водій вантажівки не помітив вас і в'їхав у легковик, протягнувши його 2 метри. Виїжджав з заправки, пропускав машини, йдучи зверху. Жигулі під'їхала справа. Коли я виїжджав, він під'їхав справа. Виїжджаючи, я його зачепив і протягнув 2 метри. Ну, я його вже побачив, коли зачепив. Ну, сліди торможення 2 метри. Просто «Жигулі» заїхала з правої сторони. У водія ж легковика своя версія. Він стверджує, що не об'їжджав вантажівку з правого боку, а просто стояв та готувався повернути. Я стояв, включив поворот. Зрештою, вантажівка залишилася майже неушкодженою, а ось водію легковика автівку доведеться ремонтувати. На місце події прибула поліція. Хто з водіїв порушив правила та хто винен у тому, що сталося, будуть з'ясовувати правоохоронці. На щастя, пасажири автомобіля ВАЗ, серед яких і діти, не постраждали.